Ні, маю на увазі, що це треба щось знімати. Коротше, йдемо в напрямку центру. В центрі знімо? Ні, та цікаво, просто які магазинчики. Вон якийсь живий хліб. О, круасани. Круасани, о. Ще там щось. Городецький хлібокомбінат городоцький. Ще там щось. Будинки старі. Певно, їм по 100 років точно. Більше 100 років. Коротше, крокуємо в напрямку центру. Вівкими вуличками. Вон техніка з Німеччини. Бізнес. Звісно, ні, ну я кажу, що це техніка з Німеччини. Ну. А що помідори зняв? Помідори зняв, що теж у нас таке є. В Німеччині буду знімати ці всякі розкладки. Там арабів, турків. Файна пляшка, магазин добрих напоїв.